У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за оператирським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про ситуацію торгівлі людьми. Як війна Росії проти України збільшила ризики таких неправомірних дій, та як захиститися і як діяти, коли ти потрапив у ситуацію торгівлі людьми. Більше інформації за кілька секунд залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні понеділок, 5 серпня, і це 894-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Війна посилює вразливість людей, а це, в свою чергу, значно збільшує ризики потрапляння в ситуацію торгівлі людьми та експлуатації. В складних умовах людина не настільки стійка до психологічного тиску та різного роду маніпуляцій. Як захиститись від ситуації торгівлі людьми та де шукати допомоги? Про це говоримо з директоркою Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксаною Ільчиєвою. Вона зараз з нами на зв'язку. Пані Оксано, наскільки війна ускладнила ситуацію щодо торгівлі людьми? Внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України зросла кількість злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми на території України, а також за її межами. Хочу сказати, що масове переміщення громадян з тимчасово окупованих територій та територій, на які тривають бойові дії, пошук нового місця проживання, нового місця роботи, відповідно, психологічна ситуація, вона негативно впливає на громадян, на їхній психологічний стан, і така уразливість людей, вона фактично є причиною потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. Хочу сказати, що понад 5 мільйонів осіб були змушені залишити Україну в перші два місяці війни, шукаючи притулку в сусідніх країнах та усій Європі. І хочу сказати, що 90% з осіб, які виїжджали, звичайно, що це жінки і діти. І треба розуміти, що жінки і діти – це одна із найвразливіших категорії, які використовують під час торгівлі людьми. Ну і звичайно, що коли люди переміщаються за кордон, вони інколи не знають мови, інколи, ще раз повторюсь, так, через свій психологічний стан, вони можуть бути вразливими, піддаватися більше під тих людей, підпадати під думку, під вплив, які фактично є вербувальниками і фактично притягують, да, людей до торгівлі людьми, залучають. Хочу сказати також про те, що ми завжди звикли, що торгівля людьми – це, як правило, тільки сексуальна експлуатація. Але насправді це не так, і є дуже багато різних видів торгівлі людьми, зокрема, це і трудова експлуатація, це і залучення до жебракування, і дітей дуже часто залучають до цього, продаж дитини, це може бути вилучення органів, це може бути примусова вагітність, це може бути примусове одруження, примусове удочеріння, усиновлення, проведення дослідів над людиною і втягнення у злочинну діяльність. Я хочу сказати, що це такі поширені види всі, які фактично використовуються, в тому числі і щодо українців. Хочу сказати, що загалом, за даними ООН, постраждали від торгівлі людьми особи з принаймні 127 країн, які експлуатувалися у 137 державах світу. Тобто, фактично, в країнах Європи понад 140 тисяч осіб потрапляють у ситуації, пов'язані з насильством та сексуальною експлуатацією. Що стосується безпосередньо України, то, за даними представництва МОМ, Агентства ООН з питань міграції в Україні, за 30 років від торгівлі людьми в Україні постраждали близько 300 тисяч осіб. Тобто, це такі значні цифри, які дуже є показовими, да, в форматі того, що люди потрапляють. І хочу сказати, що стосується безпосередньо України також, то за період воєнного стану загалом по Україні виявлено та встановлено статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми, 286 особам. За перше півріччя 2024 року близько 120 осіб. У 2023 році такий статус встановлено 118 особам. І що стосується безпосередньо Миколаївської області, то протягом 2023 року виявлено 13 осіб, статус встановлено 12 особам. І що стосується першого півріччя цього року, то виявлено 26 осіб, які вважають себе постраждалими від торгівлі людьми, і 25 особам встановлено відповідний статус. Тобто ми бачимо, що кількість зростає фактично вдвічі. Це про що свідчить? Про те, що люди стали більше відкриватися і довіряти? Так, я хочу сказати про те, що люди, по-перше, звичайно, що збільшується кількість випадків торгівлі людьми, а і звичайно, що люди починають звертатися, і це також є плюс, тому що це довіра людей до тих установ, які не надають такі послуги. Я хочу сказати, що на сьогодні є
Дуже розгалужена система надавачів послуг особам, які постраждали від торгівлі людьми. Це безпосередньо і громадські організації, волонтери, це і органи державної влади. І відповідно, звичайно, що людина може отримати повний спектр послуг, які вона потребує. Це і правова допомога, і юридична, і медична, і соціально-психологічна, тобто і матеріальна допомога. Тобто такий комплекс послуг, які дійсно їй потрібні для того, щоб її повернути до нормального життя, до відновлення її соціальних зв'язків і відповідно позитивно вплинути на подальше життя цієї людини. А у Миколаївській області які конкретно організації, які надають допомогу? Хочу сказати про те, що на території Миколаївської області, звичайно, працюють органи державної влади. Сьогодні ми кажемо про установи соціального захисту населення, які є в кожній територіальній громаді. Це, звичайно, поліція, тому що в першу чергу для того, щоб встановити статус постраждалої особи, від торгівлі людьми не необхідно звернутися в поліцію і, відповідно, має бути відкрита кримінальна справа. Також це, відповідно, мобільні бригади, які функціонують на території області, тобто мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, які також можна залучати до надання відповідної допомоги. Якщо ми кажемо про медичні послуги, звичайно, що це лікарні, якщо ми кажемо про психологічні послуги, це центр надання соціальних послуг, центр соціальних служб, звичайно, що це обласний центр соціальних служб. Якщо ми кажемо про правову допомогу, це безоплатна вторинна правова допомога, це також громадські організації, які функціонують на території області, наприклад, дуже тісно співпрацює з нами громадська організація «Любисток», яка є партнером МОМУ, Міжнародна організація з міграції. Є відповідні програми щодо і працевлаштування, тобто мається на увазі придбання відповідних обладнання відповідного для відкриття власної справи для таких осіб. Це і матеріальна допомога. Ну і, звичайно, це і Інститут уповноваженого з прав людини, який також активно впливає на відповідно захист прав таких осіб. Також хочу сказати ще, що стосується безпосередньо грошової допомоги, то особа, яка встановлена статус постраждалої від торгівлі людьми, вона має право на отримання такої допомоги. Така допомога складає в залежності від можливості і здатності працювати, тобто якщо особа працездатна і непрацездатна, то тут залежить розмір. Тобто це може бути або 9804 гривні, або 7083 гривні. І хочу сказати, що в минулому році, в 23-му, було виплачено такої допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми, 64 416 гривень для 8 осіб. І в цьому році, в першому півріччі, вже 139 341 гривня для 16 осіб, яким встановлено вже безпосередньо статус. Також хочу сказати, що для кожної людини, яка визначена, яка отримала статус як особа, яка постраждала від торгівлі людьми, спеціально для неї розроблюється програма по відновленню соціальних зв'язків, по відновленню її спроможності в подальшому так самі проживати в суспільстві без впливу, да, відповідного тих осіб, які вербували, і тих осіб, які використовували працю. Так само розробляється відповідний план, і в залежності від того, протягом якого часу цей план може бути виконано, надається така підтримка собі. Тобто це може бути 3 місяці, це може бути півроку, це може бути рік, в залежності від того, як виходить з ситуації така людина. Я хочу сказати, що насправді це досить страшні ситуації, тому що нам здається, ну що до такого, ну потрапила людина, спасли, і далі вона вже продовжує своє повноцінне життя. Але насправді все досить складно, враховуючи те, що людина втрачає свої соціальні зв'язки, вона втрачає зв'язки з родиною і відповідно з суспільством, тому що, як правило, ті особи, які страждають від торгівлі людьми, вони перебувають в закритих приміщеннях без доступу до суспільства, без вільного виходу, в неї забирають документи, забирають, як правило, можливість фінансової самостійності економічної, да, тобто людина не отримує відповідні кошти для існування, тобто це можуть бути і невиплачування заробітної плати, або, наприклад, якщо людина потрапила в ситуацію торгівлі людьми в форматі промислової праці, трудової експлуатації, так, то, як правило, їй або взагалі не платять кошти, або платять незначну частину таких коштів. Якщо особа потрапила в ситуацію сексуального експлуатування, сексуальної експлуатації, то також, звичайно, що, як правило, кошти значені категоріям громадян взагалі не виплачують. Ну і, звичайно,
також вразливими, як є категорії, які, наприклад, виїжджають з території окупованих територій, деокупованих територій. У нас були так само випадки, коли пали під вплив осіб, які мали на меті незаконне отримання прибутку, використовували дівчат з деокупованих територій в порнобізнесі. Тобто є розуміння того, що це складна історія, але є на сьогодні професіонали, які готові допомогти. Тому, будь ласка, якщо стала така відома така ситуація, звертайтеся до органів соціального захисту, до тих органів, про які я сказала, для того, щоб можна було отримати таку допомогу. Пані Оксано, а як правило, звертається сама чи сам потерпілий, чи все-таки його оточення, хтось з рідних, близьких, друзів? Ви знаєте, буває по-різному. Хочу сказати про те, що може звертатися і безпосередньо особа, якщо їй вдалося, і це дуже добре, якщо є така можливість звернутися хоча б до органів поліції. От, але бувають випадки, коли звертаються і особи. Хочу сказати так, і особа мається на увазі члени сім'ї зазначеної особи або рідні, близькі, друзі. Насправді є така ще складна історія, коли, наприклад, не потрапляє в ситуацію торгівлі людьми за кордоном, і її змушують продовжувати відповідну роботу, погрожуючи тим, що буде відповідна розправа з сім'єю. Тобто ті вербувальники, які залишаються на території, наприклад, України, так, вони роблять фотографії сім'ї, членів сім'ї, вони роблять фотографії друзів, знайомих. І це потім такий дуже дієвий психологічний тиск на особу. Так, так, звичайно. Я ще кажу, що це дуже складна історія виходу потім з таких ситуацій, тому що без психологів, фактично, без соціальної підтримки, без кейсу, менеджменту в даному випадку фактично досить складно особі самостійно впоратися з цим. І от показують такі фотографії і мотивують тим, що якщо ти не будеш виконувати відповідну роботу, наприклад, це наркокур'єри були, які привозили заборонні речовини, це, наприклад, жебракування, це, наприклад, сексуальна експлуатація. І кажуть, якщо ти не будеш, наприклад, виконувати відповідну роботу, тоді ми будемо вживати заходи впливу на твоїх рідних, близьких, знайомих. Потім ще один такий, як засіб впливу безпосередньо, це коли кажуть, добре, ми тебе відпустимо, але, наприклад, ти маєш замість себе когось прислати, і, відповідно, людина може повернутися і вербувати замість себе інших людей. Тобто тут теж треба дуже обережно ставитися до таких ситуацій, тому що це досить складна історія, і фактично людина, вона може не розуміти, що вона підпала під тиск, під вплив психологічний, і залучати вже до цих незаконних дій своїх близьких, рідних. А як все-таки зрозуміти, що ось ти потрапив в цю ситуацію торгівлі людьми? І що робити? Перші твої кроки? Є певні такі відповідні маркери, на які треба реагувати. Так, ну, в першу чергу, це якщо, наприклад, забрали паспорт або документи дитини, треба реагувати, тому що все ж таки паспорт і документи особисті, вони мають бути при собі. Тобто ніхто не має права забирати такі документи. Ну, наприклад, якщо ми кажемо там про оформлення якихось видів допомог, наприклад, є пропозиція, да, що ми вам оформимо відповідний вид допомоги, оскільки ви є внутрішньо переміщеною особою, дайте нам, будь ласка, свої документи. Цього не можна робити, тому що невідомо, чи дійсно на меті є саме оформлення таких документів. Також, наприклад, якщо особа є внутрішньо переміщена, для того, щоб розміститися в якомусь шелтері, також, можливо, можуть попросити документи, але необхідно розуміти, що вони мають бути завжди у вас в руках. Також, наприклад, інколи буває так, що кажуть, та для, наприклад, для придбання квитків якихось проїзних нам потрібні документи ваші. Ну, як правило, вже потім такі документи не віддаються. Якщо забирають мобільний телефон або інші засоби зв'язку, звичайно, це також має бути маркером того, що у вас забрали фактично можливість спілкування і зв'язку з рідними, близькими. Якщо, наприклад, відмовляють в наданні екстреної медичної допомоги, обмежують сон, відпочинок і харчування, це, як правило, стосується трудової експлуатації, але також це може бути і в форматі інших видів експлуатації. Також, наприклад, якщо обмежують пересування в населеному пункті, тобто примушують жити в якомусь конкретному будинку або в якомусь конкретному дворі і забороняють виходити за межі відповідної території. Так, наприклад, якщо пропонують працювання без заздалегідь обговорених умов роботи, з нереалістичною високою заробітною платою, якщо договір складений незрозумілою мовою, тобто треба теж враховувати. Якщо, наприклад, людина виїжджає за кордон на заробітки, вона має чітко розуміти, що, по-перше, та компанія, яка надає такі послуги, що вона є зареєстрована, компанія, яка може надавати послуги,
випадках із працевлаштування за кордоном. Якщо ви підписуєте договір, то також треба розуміти всі пункти цього договору. Тобто, якщо є щось незрозумілим, то треба або попросити перекладача, або зараз вже в гаджетах є різні програми по перекладу, то також можна скористатися ними для того, щоб чітко зрозуміти, що ви підписуєте. Тому що можуть бути завуальовані умови договору, і відповідно також це буде спричинити ситуацію торгівлі людьми. Також, наприклад, якщо звичайно примушують або схиляють до дій сексуального характеру з застосуванням фізичного насильства, психологічного тиску або маніпуляцій, також якщо пропонують фінансову допомогу чи втягують боргову кабалу. Здавалося б, що це таке, ну, всі ж розуміють, що не можна брати кошти, так, наприклад, у інших людей, але фактично це може бути в форматі того, що, наприклад, за жінкою заїжджає автомобіль з чоловіком, запрошують її, наприклад, до ресторану, годують вечерю, можливо, там потім відводять в б'юті-клуб, роблять там зачіску, мейк, тобто різні такі моменти, а потім кажуть, ну вибач, ти ж нам маєш сплатити ці кошти, якщо коштів немає, звичайно, що... Маєш відпрацювати така... тоді, так? Так, так, то маєш відпрацювати, звичайно, що... Дівчата розгублюються, як правило, і, відповідно, не звертаються одразу до правоохоронних органів, або, можливо, в них і немає такої можливості, якщо, наприклад, забрали телефон, чи розбили, чи, ну, бувають різні випадки. Тому, звичайно, що треба це все враховувати. І перед тим, як, наприклад, виїжджати за кордон, але я хочу сказати, що це такі ситуації виникають... Не тільки за кордоном, такі ситуації виникають і безпосередньо в Україні. Так? Треба чітко розуміти, що є певні правила, як захиститися від потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. Зокрема, наприклад, якщо ми кажемо про документи, то треба забезпечити безпеку своїх документів. Це має бути обов'язково копії. Якщо ви, наприклад, втратите такий документ, у вас залишаться хоча б такі копії. Знову ж таки, да, паспорт, документи, що посвідчують особу, не має права видавати нікому, крім офіційних осіб, і то тільки для ознайомлення, і одразу ж повертаєте їх назад. Також необхідно зберегти копії, сфотографувати ці документи, надіслати їх на електронну пошту, зберегти в телефоні, відправити знайомим, близьким, рідним, щоб вони мали так само доступ до ваших документів. Безпека пересування обов'язково, ніколи ніхто не має сідати в авто до незнайомих людей. Або якщо ж потрібно вже така ситуація, що потрібно переїхати за допомогою авто, і ви не знаєте цих людей, обов'язково сфотографувати номер, передати близьким, рідним, для того, щоб чітко розуміти, де, що, хто і як. Безпека спілкування. Нікому не віддавати свій мобільний телефон та інші засоби зв'язку. Ніколи не треба нікому довіряти, ні жінкам, ні дітям, тому що також вони можуть бути залучені до торгівлі людьми. Також треба домовитися зі своїми близькими, рідними про кодове слово, яке буде говорити про те, що ви знаходитеся в небезпеці та потребуєте допомоги. Якщо, наприклад, ви знаходитеся за кордоном, то можна звернутися за телефоном 112 на лінію екстреної допомоги в ЄС. Також можна звернутися до неурядових організацій, які допомагають постраждалим, які перебувають в тій країні. Також я хочу наголосити ще на тому, що коли людина, наприклад, виїжджає за кордон, то, наприклад, в найближчих країнах, прямо на сусідніх країнах, прямо на вокзалах є, відповідно, хаби такі, які приймають внутрішньопереміщених осіб. І там, як правило, є люди-волонтери, які спілкуються українською мовою, тобто можна до них звернутися, до таких хабів, щоб більш детально роз'яснили, куди можна звернутися, я маю на увазі, де можна на певний час залишитися, проживати, тобто це якісь шелтери, де можна працевлаштуватися. Така вся інформація, всі контактні телефони, це все є у відповідних хабах, які є на вокзалах сусідніх країн. Також хочу сказати, що дуже багато працює волонтерів від міжнародної організації з міграції, від ЮНІСЕФ для дітей, від УВКБ, ООН, тобто треба знайти таких партнерів, знайти таких представників на вокзалах, і вони вам зможуть допомогти. Ну і також, що стосується України, то можна отримати відповідну допомогу, звернувшись на гарячі лінії, що стосується національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми і запобігання протидії насильству, це 1547. Також це допомога гаряча лінія Національної поліції України 102 або 0800 500 202, контакт-центр системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103, 527 гаряча лінія з протидії експлуатації, короткий номер 0800
500-335 або короткий номер 116-123, гаряча лінія з попередження торгівлі людьми та гендерної дискримінації, і 0800-500-225 або короткий номер 116-111, національна дитяча гаряча лінія. Тобто це ті контакти, які працюють фактично цілодобово, на них можна звернутися і отримати відповідну консультацію, або якщо вже сталася ситуація торгівлі людьми, то безпосередньо допомогу. Директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Ельчиєва долучалася телефоном до нашого етеру. Торгівля людьми – це форма сучасного рабства, злочинний бізнес, що приносить величезні гроші кримінальним угрупуванням. Вирвати з їхніх тенет без сторонньої допомоги надзвичайно складно. Тож ваша обізнаність в цьому питанні знижує ризики потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.